Шановні члени виконкому, як ви бачите в себе на планшетах, 15 жителям нашої громади ми виділяємо матеріальну допомогу. Двом із них по 500 гривень на поховання, одній людині 900 гривень. Так як минулого разу дали 100, але вона вперше зверталася, там неправильно, ну, не дочитали заяву, то ми додаємо 900 гривень. І всім іншим, так як відповідно до минулого нашого рішення, виділяємо по 1000 гривень. Також хочу зазначити, що із всіх заяв 5 заяв ми відібрали і будемо виносити їх на сесію. Там дуже серйозні операції на серці і будемо просити депутатів виділити 5000. За всіх інших, зараз Олег Васильович скаже, ми хочемо винести на сесію нове положення про надання матеріальної допомоги, затвердить нове положення. І в те положення вже чітко прописати, щоб депутати його затвердили, чітко прописати, які суми, за які хвороби ми даємо. Якщо, наприклад, це перше звернення буде, наприклад, 1000 гривень, якщо повторне звернення наступний рік, то вже, можливо, не 1500 чи 400 гривень, вже будемо йти через депутатів. Розпишемо все повністю, щоб не було потім питання до нас, чому ми одним даємо 500, а другим 100 і так далі. Будемо пробувати його упорядочити вже через сесію, зробити, щоб було вже у нас все чого. От хочемо зробити так. Ось ці заяви, які ми надали матеріальну допомогу, за ці, що я зачитав. А ось ці заяви, які взагалі не підпадають відповідно до нашого минулого рішення під того, щоб надавали матеріальну допомогу. Є люди, пишуть просто болить нога. От. Або ну, це всяке може бути. Є дійсно такі ситуації, де треба допомагати. Якщо там дійсно ми бачимо, що серйозні операції, я ж кажу, на сесію. А є дійсно такі ситуації, які може і не треба давати. Ми попробуємо це все вирішити вже через сесію, затвердити нове положення про надання матеріальної допомоги, винести на чергове засідання сесії. Ні, вона треба все-таки шановні члени виконкому упорядочити дійсно цю матеріальну допомогу. Щоб сьогодні не приходили і нам не сказали, що ми не хочемо. Мені якась діагноз онкозахворювання, це дуже якась. Да, так, це дійсно. Онкозахворювання, так. Мені якась треба людям давати. Онкозахворювання. Ні, ну не один раз, а що там вже морально один раз треба. Ні, ну давайте. Може бути три критерії, самі важливі, і давати по цих трьох критеріях. Онкофорі там ще якась операція і так далі. А це ж ми по цій історії якісь даємо, слухаємо прокльовий наш адрес, що ми сьогодні дали їм 7 по тисячі, так що вони мусили? На їх ті грошей немає, то що ми можемо їх взяти далі? Справа в тому, чого так. Тому що є передбачений бюджет на 18-й рік, це на, скажімо, одноразову матеріальну там, допомогу чи на покращення там, здоров'я, передбачена певна сума. І в межах тієї певної суми, якби ми сьогодні надали всім, так оце було б по 500 чи по 1000 гривень, а вкрадно було б по 100 чи по 1000. Бо є на місяць определена сума коштів. Ми це розуміємо. Так, ми розуміємо, але питання того, що це депутати приймають рішення в межах, і ми вже в межах того кошторисного призначення працюємо тут. То давайте ми вийдемо з ініціативою про те, щоб вони переглянули ці всі питання депутатів. Ні, я думаю, що з боку депутатів проблем не буде переглянути. Вони рішення приймуть. Вони рішення приймуть, але вся суть в тому... Ми пов'яжемо вже якби бюджет. Депутати мають прийняти відповідні бюджетні рішення. Я думаю, що буде підготовлено проєкт рішення, вони ж будуть висвітлені на сайті, ви всі подивитеся. Було б взагалі, мабуть, правильно, щоб всім старосту знайомили, щоб якісь свої правки теж внесли, якісь побажання, щось таке. Ось навіть пишуть на утоплення матеріальну допомогу. Ні, ну тут ще треба враховувати те, що, допустим, якщо звертається сім'я про надання субсидії, то в кожного беруться свої індивідуальні доходи сім'ї.
Тобто захворіти даною хворобою може і не виключено будь-який громадянин України, але в кожній сім'ї доходи різні. Тобто є сім'ї мало забезпечені, звичайно, що у них ну краю вже нема. Є сім'ї середньої забезпеченості, ну є. Ну ми не можемо вимагати довідку про доходи, розумієте? Ми не маємо цього права робити. Ми не можемо бідному дати більше, скажімо так, а багато. Я за те, що бідному більше. Я за те, що дійсно може кричу, що ситуація, то взагалі немає жовті. І це вже теж порушення права ви скажете. А є деякі, які йдуть. Треба обрати конкретні часові критерії, ці матеріальні допомоги. Це нікому не відмовляє. От скажемо, а знову беруть, так, давайте прямо скажемо. Пише пенсія 5 тисяч, але багато років, давайте встановлюємо. Ви маєте, в першу чергу, людям на місцях пояснювати, що за таку, по такій там хворобі матеріальні допомоги не дають. Ми пояснюємо, але Обстеження ви не маєте відмови. Ні, я не про акт, я кажу про те, що ви їх даєте, але відмовляти не маєте права, просто пояснювати не маєте. Ну я думаю, що якщо буде прийнято відповідне рішення сесії, і буде воно у нас, і якщо прийде людина, то ми можемо сказати, шановна, ну вибачайте, ось прийнято рішення сесії міської ради, де чітко, конкретно визначено перелік захворювань, на які ми можемо дати акт обстеження, щоб отримати матеріальну допомогу. Так чи ні? Тому що ви знаєте, що це сьогодні теж село до нас приходить, і коли ти людині не даєш цей акт обстеження, це ти ну, теж стаєш врагом. Вони просто не розуміють цього. Ні, то ми не маємо права. Але все рівно, ну, пояснювати треба людям, що отакий перелік захворювання не попадає. Ну, на матеріальну допомогу. Я знаю, що ці люди це розуміти не будуть. Але цю роботу треба проводити, тому що це ж, давайте знаємо так, оця матеріальна допомога буквально в цьому році виросла такими темпами. Так, що ви говорите? А чого вона буде за цими темпами? Тому що, да, по нікому не відмовили раз, а по-друге, о, я пішов там написав заяву до неї на матеріальну допомогу. Люди з одного села, з мого спадрива села було дві всього людини взагалі. Ну, я сказав, це дійсно. Ми йдуть з тих людей, які шановні шановні, тому пропонується дане рішення прийняти по тим людям, яким ми надаємо цю матеріальну допомогу. А вже ці люди, ми їх повторно на наступний виконком, після того, як буде рішення сесії, ще раз їх перефільтруємо, і тим, кому вже буде депутати, де затвердять, тим, кому буде положено, ми їх на наступний виконком винесемо, а кого ні, то вже будемо вживати відмову. А ми теж старостами зв'язуємо з депутатами. Так старості ж акти дають. Ні, не все одно об'яснення, яка дійсно ситуація в цій сім'ї. Вони старості, питання їх старості. Чекайте, а хто вам зараз забороняє? У вас є список. По кожному населеному пункту можете встати заперечити про те, що ми не згодні. А ви знаєте, що немає? Нема на планшетах? Немає. Нас є в планшеті. А, так, є. Ми можемо відмову на рішення. Ви не маєте права відмовляти. Комісія виносить. Комісія засідає виносить. Що ви будете? Ну, якщо ми так почнемо точку власти, то це чому? Ми не можемо знати, що є класифікація. Є от просто, як ви приймете рішення Олевської міської ради на сесії, на такі-то видатки надавати кожні. Ці назви, от, вони не підходять, вони не можуть підкріпити документ. Як вони можуть? Так, вони мають. Давайте ми цих людей, які звертались, але вони не підтвердили, ми давайте на наступний виконком їх винесемо, але вже ми приймемо відповідні рішення на сесії Олевської міської ради, і тоді вже під рішення ради ми будемо приймати відповідні рішення. А те, що дали, звичайно, старості в першу чергу володіють інформацією. Хоча ми не повинні вибірково, якщо людина
підтверджує захворювання і так далі. Ми повинні всім давати, ми не можемо. Це при тому, що я знаю такі люди, які приходять, беруть не один, а два-три акти. Тобто вони пишуть письмову заяву на матеріальну допомогу і у міську раду, і по всій адміністратору. Це таке питання, що може він отримує три матеріальні допомоги і через Рішонкова, і через адміністрацію, і через міську раду. Це теж питання треба. Рішонкова зараз фінанси не віддає зовсім, адміністрація всього, мабуть, 3 чи 4 видала матеріальні допомоги, там і то такі, що кричачий момент були ці. Ну я знаю, що приходять, вони кажуть, дайте мені два акти, бо я буду один. Звертатись до народного депутата. Ми не маємо права це робити. Нас цікаві те, що дещо вийшло. Вони подають вже. Ну, то є право. Ні, то правильно, вони мають відповідати. Просто, щоб комісія вміщати, не дивилася, але це... Добре, давайте наше 18-те питання. Проголосуємо про надання матеріальної допомоги громадянам, які є у переліку. Хто не ввійшов у перелік, ми винесемо на наступний виконавчий комітет. Це перше буде питання, то про що і ставимо на голосування. То за, прошу підтримати. Дякую. Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. А зараз до матері Гривні перейдемо. І ми відпрацюємо звернення на раду від нашого виконавчого комітету стосовно того, щоб відпрацювати положення і взагалі, щоб ми, ну, більше було зрозуміло для людей. І плюс же підв'язати бюджет треба для цього. То ми винесемо цей проєкт рішення і якби направимо його на раду. Оце так. І переходимо до 19-го питання.